На Закарпатті розпочався українсько-словацький енергетичний форум «Інтеграція українських та європейських енергетичних ринків». Аби обговорити розвиток економічних відносин шляхом залучення України до європейських енергетичних ринків, на заході зібралися члени Комітету з питань енергетики та житлово-комунальних послуг спільно з депутатською групою Верховної Ради України з міжпарламентських зв'язків зі Словацькою Республікою. Ми всі на цьому форумі, представляючи різні організації та інституції, абсолютно єдині в своїй меті об'єднати енергетичний ринок України з європейським. Це не просто об'єднання, яке дає можливість споживачеві вибору, а нашим українським виробникам додаткові ринки збуту. Це ще і правила, і стандарти, по яким працює європейська енергосистема, по яким працює європейський енергетичний ринок. Експерти, які активно долучалися до дискусії, висловили своє бачення щодо шляхів використання досвіду Словаччини та пріоритетних напрямків подальшого співробітництва у сфері енергетики. Зокрема, обговорили проблеми та пріоритети формування спільного енергетичного ринку, гарантування безпеки транзиту та постачань природного газу, залучення іноземних інвесторів, розширення використання відновлювальної енергетики та підвищення енергоефективності. Держава дає сигнал, що в Україні вибір вже зроблений, українська енергосистема синхронізується з європейською. В дискусії стало зрозуміло, що це взаємовигідний процес, і найближчим часом як українська сторона, так і європейські країни отримують від цього переваги. Важливо налагодити діалог і важливо зробити ті кроки, які прискорять нашу синхронізацію і прискорять нашу інтеграцію з європейськими енергетичними ринками. Окрім того, такі дискусії, вони дають можливість зрозуміти, в чому зараз є проблема, які запитання, можливо, є в інших сторін, і відповідно дати відповіді на ті запитання або почати шукати шляхи вирішення проблем, якщо такі проблеми існують. На заході зауважили, гідроенергетичний потенціал Закарпаття є одним з найпотужніших в Україні і становить 25% всього потенціалу країни, що вказує на великі можливості та шляхи розвитку регіону. Щодо самого форуму, то такі заходи планують проводити почергово в Україні та Словаччині. Вони мають стати платформою для двосторонніх консультацій з актуальних питань словацько-українських відносин.